Шри Чайтанья Чаритамрита, Антья Ліла, глава 9. Порятунок Гопіната Патанаяка. Ось огляд 9 глави. Гопінат Патанаяк, син Бхавананди Рая, працював на урядовій службі, але незаконно привласнив собі гроші з державної скарбниці. Тому Бараджан, найстарший син царя Пратапарудри, наказав скарати його на горло. Гопіната Патанаяка вивели на Чангу, щоб стратити, але з милості Шрі Чайтаньї Махапрабху він був врятований. Мало того, його призначили на вищу посаду. 1. Аганьяданья Чайтанья Гананам Примаваньяя Ніньяданья Джанасванта Маруша Швадану Патам. Незліченні славетні віддані Шрі Чайтаньї Махапрабху постійно заливають пустелі сердець нещасних людей повінню екстатичної любові. Джая джая Шрі Кришна Чайтанья Даямой, джая джая Нітянанда Каруна Грідой. Хвала, хвала Шрі Кришні Чайтанья Махапрабу, наймилостивішому втіленню. Хвала, хвала Господу Нітянанді, чиє серце завжди сповнене співчуття. Джая Двайта Чар'я Джая Джая Даямой, джая Гоужа Бхакта Гана Савара Самой. Хвала, хвала незрівнянно милостивому Адвайті Ачар'ї. Хвала, хвала відданим Шрі Чайтанья Махапрабху, що завжди охоплені почуттями трансцендентного блаженства. Так Шрі Чайтанья Махапрабху жив у Нілачалі, Джаганатпурі, у товаристві своїх найближчих відданих, завжди занурений в екстаз любові до Кришни. Шрі Чайтанья Махапрабху завжди зовнішньо і внутрішньо відчував хвилі розлуки з Кришною. В його розумі та тілі вирували прояви різних духовних перемін. Вдень Господь співав, танцював і споглядав Господа Джаганатху в храмі. А ввечері він насолоджувався трансцендентним блаженством у товаристві Рамананди Рая і Сварупи Мадара. Шрі Чайтанью Махапрабху відвідували люди з усіх трьох світів. Кожен, хто бачив його, діставав трансцендентний скарб любові до Кришни. Шрі Чайтанью Махапрабху відвідували в людській подобі і жителі семи вищих планетних систем разом з півбогами, гандгарами та кінарами, і жителі семи нижчих планетних систем – паталалоки, в тому числі демони і подібні на змії істоти. Шрі Чайтанью Махапрабху відвідували в різних подобах жителі семи островів та семи канд. Відвідати Шрі Чайтанью Махапрабху приходили Прахлад Махарадж, Балі Махарадж, Шіла В'ясадев, Шукадев Госвамі та багато інших великих мудреців. Побачивши його, вони непритомніли від екстазу любові до Кришни. Пояснення. На думку деяких істориків, Прахлад Махарадж народився за Трета-юги в місті Мултан штату Панджаб. Його батько Гіранікашіпу – цар з династії Кашяпи. Прахлад Махарадж був великий відданий Господа Вішну, але його батько ненавидів Вішну. Через цю відмінність поглядів між батьком і сином, батько-демон всіляко катував Прахлада. Коли ці тортури стали нестерпні, Верховний Господь з'явився як Нарісімгадев і вбив великого демона Хіранікашіпу. Балі Магарадж – це внук Прахлада Магараджа. Син Прахлада Магараджа був вірочан, а його сина звали Балі. Господь з'явився в образі Вамани і, попрохавши у Балі Магараджа три кроки землі, забрав у нього всі три світи. Так Балі Магарадж став великим відданим Господа Вамани. Балі Магарадж мав 100 синів, найстарший і найславетніший з яких був Магарадж Бана. В'ясадев – це син великого мудреця Парашари. Також В'ясадева називають Саттєватея і Кришна Двайпаяна Бадараян Муні. Як один із ведичних авторитетів, він для зручності розділив первинну веду на 4 частини – Сама, Яджур, Ріг і Атарву. Він автор 18 Пуран, а також теософського трактату Брамасутра і природного коментаря до нього Шрімад Бхагаватам. Він належить до Брама Сампрадаї і є прямий учень Наради Муні. Шукадев Госвамі – це син В'ясадеви. Він був брамачарі, що цілковито усвідомлював браман, але згодом став великим відданим Господа Крішне. Він розповів Магараджі Парікшиту Шрімад Бхагаватам. 11. Юрба під будинком Шрі Чайтанья Махапрабху, не маючи змоги побачити Господа, здіймала гамір. Тоді Шрі Чайтанья Махапрабху виходив на двір і казав їм: «Повторюйте Гарі Кришна». Побачити Господа приходили найрізноманітніші люди, а побачивши, поринали в екстаз любові до Кришни. Так минали дні та ночі Шрі Чайтанья Махапрабху. Одного дня до Шрі Чайтанья Махапрабху прибігли люди і сказали:
Бараджана, старший син царя, засудив Гопіната Патанаяка, сина Бавананди Рая, до страти, і його вже вивели на чангу. Пояснення. Чанга – це знаряддя для страти. Воно являло собою високу платформу, на яку виводили засудженого, а під нею стриміли мечі. Засудженого зіштовхували на мечі, і він гинув на них. Гопіната Патанаяка з певної причини засудили до страти і тому вивели на чангу. 14. Бараджана вже закріпив мечі під платформою, казали люди, і збирається кинути Гопіната на них. Господи, тільки ти можеш його врятувати. Бавананда Рай і вся його родина твої слуги, тому тобі годилося б захистити сина Бавананди Рая. Чому цар його карає? Запитав Шрі Чайтанья Махапрабху, і йому розповіли всю історію. Люди сказали, Гопінат Патанаяк, брат Рамананди Рая, служив урядовим скарбником. Він служив у районі Маладжаття Дандапад, збираючи там гроші і здаючи в царську скарбницю. Проте якось, коли він здав зібрані гроші, бракувало 200 тисяч каган черепашок, які він ще мав сплатити. Тому цар став вимагати цю суму. Гопінат Патанаяк відповів, готівки я не маю, будь ласка, дай мені час, я поступово зароблю на торгівлі, а тоді сплачу недолік у твою скарбницю. В мене є 10 чи 12 добрих коней, бери їх хоч зараз за належну ціну. Сказавши це, він привів коней під царські двері. Один із царевичів вмів прекрасно визначати ціну коней, отож цар покликав його, а також міністрів та друзів. Однак царевич навмисне занизив ціну. Гопінат Патанаяк, почувши названу ціну, розлютився. Царевич мав вроджену ваду. Він раз у раз закручував шиєю і повертав лице вгору, очима бігаючи туди-сюди. Гопінат Патанаяк став лаяти царевича, котрого зовсім не боявся, бо користувався царевою ласкою. Гопінат Патанаяк сказав, «Мої коні ніколи не завертають шиєю і не задивляються вгору, тому не варто на них занижувати ціну». На цей закид царевич дуже розсердився. Він пішов до царя і почав обмовляти Гопіната Патанаяка. «Цей Гопінат Патанаяк не хоче сплачувати грошей, які винен», – сказав царевич. «Він їх розтринькує під якимсь вигаданим приводом. Якщо ти накажеш, я виведу його на чангу і добуду від нього гроші». Цар відповів, «Можеш чинити, як вважаєш за потрібне. Якщо ти знаєш якийсь спосіб отримати гроші, я не маю нічого проти». Отож царевич повернувся, відвів Гопіната Патанаяка на платформу чанги, а внизу розставив мечі, щоб на них його зіштовхнути. Вислухавши цю історію, Шрі Чайтанья Махапрабху проявив любовний гнів. «Гопінат Патанаяк не хоче сплачувати царю належну суму грошей», – сказав Господь. «В чому ж тоді винен цар, караючи його?» Гопінат Патанаяк збирає гроші від імені уряду, а тоді незаконно привласнює їх. Не побоявшись царя, він процвиндрив їх на танцівниць, на яких любить дивитися. Якщо у когось стає розуму, хай справляється з урядовою службою, сплачує, скільки треба в державну скарбницю, а вже ті гроші, які залишились, може витрачати. Аж тут прибіг ще один чоловік доповісти, що заарештовано Ванінату Рая та всю його родину. Шрі Чайтанья Махапрабху сказав, «Добувати гроші – царева справа. Я сан'ясі, живу у зреченні. Що я можу вдіяти?» Тоді всі віддані, починаючи зі Сварупіда Мадара Госамі, впали до лотосових стіп Шрі Чайтанья Махапрабху зі смиренним благанням. «Уся рідня Рамананди Рая твої слуги, і зараз вони в небезпеці. Тобі не годиться ставитись до них так байдуже». Почувши це, Шрі Чайтанья Махапрабху сердито вигукнув. «Ви хочете наказати мені йти до царя? Ви гадаєте, що я повинен піти до царського палацу, підняти поділ свого одягу і попрохати в нього грошей? Звичайно, сан'ясі чи браман може прохати до 5 ганд, але чого це йому повинні давати непомірну суму в 200 тисяч каган черепашок?» Тоді прибіг ще один чоловік і повідомив, що Гопінату вже от-от кинуть на вістря мечів. Почувши про це, віддані знову стали вмовляти Господа. Але Господь відповів, «Я же брак, мені не сила тут щось діяти». Тому, якщо хочете його врятувати, моліться всі разом до лотосових стіп Джаганата. Господь Джаганат – верховний богособа. Він володіє всіма силами. Отож, він здатний діяти незалежно і може робити все, що хоче, і повертати назад все, як те йому забагнеться. Коли Шрі Чайтанья Махапрабху отак відповів, урядовець на ім'я Гарічандана Патра пішов до царя і завів з ним розмову. «Врешті-решт, – сказав він, – Гопінат Патанаяк – твій вірний слуга. Засуджувати слугу до страти не годиться.
Єдина його вина в тому, що він винен урядові певну суму. Однак якщо його вбити, який від того зиск? Уряд на тому тільки втратить, бо не дістане грошей. Ліпше було б узяти його коней за належну ціну, а решту нехай він поступово сплачує. Навіщо ти його даремно вбиваєш? Цар здивовано відповів. Я про це нічого не знаю. Навіщо відбирати в нього життя? Я від нього хочу тільки свої гроші. Йди туди і все залагодь. Мені треба кошти, а не його життя. Тоді, повернувшись, Харічандан передав цареву волю царевичу, і Гопіната Патанаяка негайно зняли з Чанги. Гопінату Патанаяку сказали, що цар вимагає грошей і запитує, як він збирається сплатити борг. «Візьміть, будь ласка, мої коні», – відповів Гопінат Патанаяка, – «за справжню ціну. Решту я поступово за змогою сплачуватиму. Але ви, нічого не з'ясовуючи, зібрались позбавити мене життя. Що тут сказати?» Тоді урядові службовці взяли за належну ціну всіх коней, визначили термін сплати решти боргу, а Гопіната Патанаяка відпустили. Шри Чайтанья Махапрабху запитав у посланця, що Ванінат робив, коли його брали під варту? Посланець відповів, він не злякався і постійно повторював Магамантру «Гари Кришна, Гари Кришна, Кришна Кришна, Гари Гари, Гари Рама, Гари Рама, Рама Рама, Гари Гари». Він відраховував кількість повторених мантр на пальцях рук, а повторивши мантру 1000 разів, робив позначку на тілі. Ці слова дуже втішили Господа. Хто може збагнути милість Господа довіданого? Тут саме до оселі Шри Чайтаньї Махапрабху прийшов Кашіміша, і Господь стурбовано звернувся до нього. «Я більше тут не можу залишатися», – сказав Господь. «Піду до Алаланата. Тут занадто заважають, і я не маю змоги навіть перепочити. Всі члени сім'ї Бавананди Рая служать в уряді, але всіляко марнують урядові кошти». «В чому винен цар? Він вимагає урядові гроші. Однак, коли вони не можуть сплатити уряду належну суму і їх карають, вони біжать до мене по рятунок». Коли цар вивів Гопіната Патанаяка на Чангу, посланці прибігали до мене аж 4 рази, повідомляючи, що сталося. «Я – жебрак Санясі, мандрівний зреченик, отож волію жити на самоті, а ці люди приходять скаржитись мені на своє горе і турбують мене. Сьогодні Джаганат врятував його від смерті, але якщо завтра він знову не сплатить борг до скарбниці, хто його захистить?» Пояснення. Верховний Богособа неодмінно захистить відданого, що згрішив ненавмисне. Господь каже в Бхагавадгіті 9.30.31. Нехай навіть людина робить найогидніші вчинки. Якщо вона присвячує себе відданому служінню, її слід вважати за праведну, бо вона вирішила обрати правильний шлях. Така людина швидко стає праведною і досягає непорушної вмиротвореності. О, сину Кунті, сміливо проголошуй, що мій відданий ніколи не загине. Кінець цитати. Однак, якщо відданий або так званий відданий навмисне грішить безупину, сподіваючись на захист Крішни, Крішна не захищатиме його. Тому Шрі Чайтанья Махапрабху сказав «Каліке ракібе джадінадібе раджа дан». Джаганат врятував Гопіната Патанаяка від смерті сьогодні, але якщо він так само грішитиме знову, хто його захистить? Тим самим Шрі Чайтанья Махапрабху попереджає всіх таких нерозсудливих відданих, що Джаганат не захищатиме їх, якщо вони будуть грішити далі. 66. Коли я чую про вчинки матеріалістів, мій розум збуджується. Мені немає потреби залишатись тут і хвилюватись через такі речі. Кашімішра схопив лотосові стопи Господа і сказав, «Навіщо тобі хвилюватись через ці події? Ти зречений санясі. Які стосунки пов'язують тебе з іншими? Той, хто поклоняється тобі задля якоїсь матеріальної мети, сліпий і не має ніякого знання». Пояснення. Братись до відданого служіння тільки задля матеріальної вигоди – велика помилка. Чимало людей задля матеріальної вигоди вдають із себе відданих. Іноді матеріалісти беруться до відданого служіння як до професії і ставляться до Вішну, Верховного Богоособи, як до джерела засобів до існування. Однак це гідне осуду.
У книжці Сапташаті, за яку згадує Шіла Бхактісіданта Сарасваті Такур, можна прочитати, як шанувальник богині Дурги прохає в неї всіляких матеріальних вигод. Така практика широко розповсюджена серед загальної маси людей, але насправді це зусилля нетямущих сліпців. Сейджана Анда. Насправді матеріаліст не розуміє, навіщо ставати відданим Крішни. Єдина мета відданого – задовольнити верховного богоособу. Шіла Рупа Госвамі так визначає чисте віддане служіння. Анне білашита суням гьяна карамадяна вритам анукульєна Крішна анушіранам бхактируттама. Треба бути цілковито вільним від будь-яких матеріальних бажань і служити Крішні просто для його задоволення. Коли людей цікавить задоволення власних чуттів, букті, мукті, сідикамі, дехто з них прагне вичавити якнайбільше насолоди з матеріального світу, дехто прагне звільнитись і злитися з буттям брамана, а дехто прагне містичною силою вершити чудеса і так зажити слави втілення Бога. Все це суперечить засадам відданого служіння. Треба звільнитися від усіх матеріальних бажань. Бажання імперсоналістів злитися з буттям брамана також матеріальне, бо ці імперсоналісти хочуть, злившись із буттям Крішни, задовольнити власні чуття, замість служити лотосовим стопам Крішни. Навіть якщо такі люди зливаються з сяйвом брамана, вони падають знову в матеріальне буття. У Шрімад Бхагаватам 10.2.32 сказано: «Рухя кричина парампадам тата патантядона дритаюш маданграяха». Філософи Майяваді не мають відомостей щодо трансцендентного служіння Господу, і тому, навіть звільнившись від матеріальної діяльності і злившись із сяйвом брамана, змушені знову повертатись до матеріального світу. 69. Каші Мішра вів далі. Якщо людина виконує віддане служіння задля твого задоволення, в неї дедалі більше буде прокидатися любов до тебе. А якщо хтось береться до відданого служіння тобі задля матеріальних цілей, його слід вважати останнім дурним. Пояснення. Шіла Бхактісіданта Сарасваті Такур зазначає, що існує чимало матеріалістів, які стають проповідниками, гуру, релігійними діячами чи філософами тільки задля того, щоб підтримувати високий рівень життя і чуттєвих насолод для себе та своїх родин. Іноді вони надягають шати саньясі чи проповідника. Вони вчать декотрих із своїх родичів на юристів і раз по раз за допомогою суду добувають немалі кошти, нібито для храмових потреб. Хоча такі люди можуть називати себе проповідниками, жити у Вріндавані чи на Вадвіпі і також друкувати багато релігійних книжок, мета цього всього та сама – заробити на життя і утримувати дружин та дітей. Такі люди можуть також професійно декламувати Бхагаватам чи інші писання, поклонятись божеству в храмі і давати посвяту учням. Виставляючи для загального огляду божества або щось інше пов'язане з відданим служінням, вони іноді збирають в людей гроші і використовують на ліки для якого-небудь члена сім'ї або близького родича. Іноді вони стоять бабаджі або збирають гроші на так зване поклоніння бідним, яких називають дарідранараянами, або ж збирають кошти на програми соціального та політичного розвитку. Вони розгалужують комерційну мережу і збирають гроші на задоволення чуттів, обдурюючи людський загал, що нічого не знає про чисте віддане служіння. Такі дури світи не розуміють, що відданим служінням Верховному Богові особі можна піднятись на рівень вічного служіння Господові, і що цей рівень вищий навіть за становище Брами та інших півбогів. На жаль, за своєю глупотою, такі люди не розуміють вічної насолоди відданого служіння. 70. Тільки задля тебе Рамананда Рай зрікся посади губернатора Південної Індії, а Санатан Госвамі залишив посаду міністра. Задля тебе Рагунат Дас розірвав усі родинні стосунки. Його батько посилав йому сюди гроші та людей, що мали йому слугувати, однак через те, що він отримав милість твоїх лотосових стіп, він навіть не доторкається до батькових грошей. Замість того він їсть, просячи милостиню на добродійних кухнях. Гопінат Патанаяка – дуже порядна людина. Він не хоче від тебе ніяких матеріальних благ. Гопінат не посилав усіх тих людей, щоб ти вирятував його з біди. Просто його друзі та слуги, побачивши його нещастя, повідомили про це тобі, бо всі знали, що Гопінат – віддана тобі душа. Гопінат Патанаяка – чистий відданий, що поклоняється тобі тільки задля твого вдоволення. Йому байдуже про власне щастя чи скруту, бо це все турбує тільки матеріалістів.
Той, хто віддано служить тобі 24 години на добу, бажаючи тільки твоєї милості, дуже скоро досягне притулку твоїх лотосових стіп. Татейну кампам зусамікшаману бунджанай патмакритам біпакам ридвагвапур бірвідадхан намасте живетайо муктіпаде садаябак. Той, хто шукає твоєї милості і тому терпить всі несприятливі обставини, що йому випадають через карму, створену його минулими вчинками, хто завжди виконує віддане служіння тобі своїм розумом, словами і тілом, і хто завжди схиляється перед тобою в поклоні, безсумнівно гідний стати твоїм безкорисливим відданим. Це вірш із Шрімад-Бхагаватам 10.14.8. Будь ласка, залишайся тут, у Джаганатпурі. Навіщо тобі йти до Алалната? Тепер уже ніхто не звертатиметься до тебе з приводу матеріальних справ. В кінці Кашіміша сказав Господу: якщо бажаєш захистити Гопіната, то Господь Джаганат, що сьогодні захистив його, захищатиме його і в майбутньому. Сказавши це, Кашіміша пішов від Шрі Чайтані Махапрабху і повернувся до свого храму. О півдні до оселі Кашіміші прийшов цар Пратапарудра. Протягом всього свого перебування в Пурушоттамі Пратапарудра регулярно виконував один обов'язок. Він щодня приходив до Кашіміша масажувати його лотосові стопи. Разом з тим цар слухав від нього про те, як пишно служать Господу Джаганатці. Коли цар став розминати лотосові стопи Кашіміші, той став дещо казати йому натяками. «Дорогий царю!» – здійняв він мову. «Послухай-но про незвичайну новину. Шрі Чайтанья Махапрабху хоче піти з Джаганатпурі і оселитись в Алалнаці». Коли цар почув, що Шрі Чайтанья Махапрабху збирається до Алалнати, він дуже засмутився і запитав, що спричинило це. Тоді Кашіміша розповів йому всі подробиці. «Коли Гопіната Патанаяка вивели на Чангу, – сказав Кашіміша, – його слуги побігли і повідомили про це Шрі Чайтанья Махапрабху. Ця звістка прикро вразила серце Шрі Чайтанья Махапрабху, і він гнівно засудив поведінку Гопіната Патанаяка. Господь сказав: він страчається розуму від бажання чуттєвих насолод і, працюючи на урядовій службі, витрачає зібрані для уряду податки на всіляку гріховну діяльність. Урядовий податок святіший за власність брамана. Той, хто незаконно привласнює урядові кошти і занехтішить свої чуття, останній грішник. Той, хто перебуває на урядовій службі, але незаконно привласнює собі урядові кошти, заслужив, щоб цар його покарав. Це вирок усіх явлених писань. Цар хотів дістати належні йому податки і не хотів нікого карати. Отож, цар, поза сумнівом, дуже побожний, але Гопінат Патанаяк – великий шахрай. Він не віддає цареві податків, а волає до мене про порятунок. Це великий гріх. Мені тут нестерпно. Отож, я піду з Джаганатпурі до Алаланата. Там я житиму собі спокійно і не чутиму про всі ці справи матеріалістів. Коли цар Пратапарудра почув цей докладний опис, йому стало дуже прикро. «Я відмовляюся від усіх грошей, які мені винен Гопінат Патанаяк», – сказав він. «Нехай тільки Шрі Чайтанья Махапрабху залишається тут, у Джаганатпурі. Якби я міг хоча б на мить побачитися з Господом Шрі Чайтаннею Махапрабху, я б задля цього відмовився від мільйонів самоцвітів Чинтамані. Мені байдуже про ці жалюгідні 200 тисяч каган. Та що там ці гроші? Я б усе склав до лотосових стіб Господа, навіть життя і царство». Кашіміша натякнув цареві: «У Господа немає бажання, щоб ти скасував борг. Йому прикро через те, що потурбовано всю родину». Цар відповів: «Я зовсім не хотів завдавати прикрощів Гопінату Патанаяку та його родині. Я навіть не знав, що його вивели на Чангу, щоб стратити, скинувши на мечі. Він покипкував з Пурушоттама Джана, і тому царевич хотів налякати його цією карою. Іди особисто до Шрі Чайтанья Махапрабху і доклади всіх зусиль, щоб затримати його в Джаганатпурі. Я подарую Гопінату Патанаяку всі його борги». Кашіміша сказав: «Якщо ти подаруєш Гопінату Патанаяку всі його борги, Господу буде неприємно, бо він не добивався цього». Цар сказав: «Я подарую Гопінату Патанаяку всі його борги, але ти про це Господу не говори. Просто дай йому зрозуміти, що я природно вважаю всю родину Бавананди Рая разом із Гопінатом Патанаяком за своїх дорогих друзів. Бавананда Рай гідний моєї шани і поваги, тому я природно завжди прихильний до його синів». Поклонившись Кашімішрі, цар
повернувся до палацу і покликав Гопінатха та найстаршого царевича. Цар сказав Гопінатху Патанайку: «Тобі даровано всі гроші, які ти винен скарбниці, а район Маладжаття Дандапад знову відведено тобі для збору податків. Більше не привласнюй собі урядових коштів. Якщо ж ти гадаєш, що твоєї платні тобі замало, віднині ти одержуватимеш удвічі більше». З тими словами цар накинув йому на плечі шовкову накидку на знак урядового доручення. «Іди до Шрі Чайтаньї Махапрабху», – сказав цар, – «і, взявши в нього дозвіл, повертайся додому. На все добре можеш йти». Той, хто отримав милість Шрі Чайтаньї Махапрабху, неодмінно досягне високого духовного рівня. Вістину неможливо навіть охопити розумом всі плоди, які дарує його милість. Царське багатство, яке здобув Гопінатх Патанайак, це лише тьмяний відблиск Господньої милості. Всю її велич не здатний вирахувати ніхто. Гопінатха Патанайака вивели на Чангу, щоб стратити і забрати в нього всі гроші. Але натомість усі його борги були прощені, а його самого призначили збирати податки в тому самому місці. То Гопінатх Патанайак був неспроможний сплатити борг, навіть продавши всю свою маєтність, а то дістав удвічі більшу платню і шовкову накидку як почесну відзнаку. Господь Чайтаньї Махапрабху не мав бажання, щоб Гопінатху Патанайку подарували його борг урядові, чи щоб, удвічі підвищивши платню, знову призначили збирати податки у те саме місце. Коли слуга Гопінатха Патанайка прийшов до Шрі Чайтаньї Махапрабху і сповістив про біду, Господа це певною мірою стурбувало і завдало йому прикрощів. Господь не мав наміру ощасливити свого відданого матеріальним багатством, але вже саме те, що його сповістили про становище цього відданого, призвело до таких чудових наслідків. Ніхто не здатний осягнути дивовижних якостей Шрі Чайтаньї Махапрабху, а його намірів не можуть збагнути навіть Господь Брама і Господь Шіва. Каші Мішра пішов до Шрі Чайтаньї Махапрабху і розповів докладно про всі цареві наміри. Почувши про дипломатичну бесіду Каші Мішри з царем, Шрі Чайтаньї Махапрабху сказав: «Каші Мішро, що ти наробив? Ти не прямо примусив мене скористатися з послуг царя». Пояснення. Розповідь про подробиці, пов'язані із злощасним покаранням Гопінатха Патанайака, спонукала царя подарувати Гопінатху Патанайаку його борг. Цар зробив це головно тому, що вся ця подія дуже засмутила Шрі Чайтаньї Махапрабху. Господу дуже не сподобалося, що гроші, залишені Гопінатху Патанайаку, були непрямим дарунком йому. Тому він одразу ж висловив протест. 118. Каші Міша сказав: «Господи, цар зробив це без жодної задньої думки. Послухай, будь ласка, що він попрохав мене?» Цар сказав: «Говори це, Господу, так, щоб він не думав. Цар відрікся від 200 000 каган каурі задля мене». Пояснення. Каурі – це щось схоже на американський цент чи японську єну. За старих часів за першу одиницю грошового обміну служила мушелька каурі. 4 каурі становили 1 ганду, 20 ганд становили 1 пану, а 16 пан становили 1 кагану. Гопінатх Патанайак був винен уряду 200 000 каган. Цар скасував його борг, призначив його знову на ту саму посаду і подвоїв йому платню. 120. «Скажи, Шрі Чайтаньї Махапрабху, що всі сини Бхавананди Рая дуже дорогі мені, я їх вважаю за родичів. Тому я попризначав їх збирати податки. І навіть якщо вони розтринькують урядові гроші, проїдають, пропивають, крадуть і роздають їх, як їм заманеться, я не звертаю уваги. Рамананду Рая я поставив на посаду губернатора в Раджа-Магендрі. Скільки він брав і витрачав грошей на цій посаді, не записано ніде». Пояснення. Біля Раджа-Магендрі є відома залізнична станція. Шіла Бхактисіддханта Сарасваті зазначає, що нинішнє місто Раджа-Магендрі стоїть на північному березі Годаварі. Однак за часів, коли там був губернатором Рамананда Рай, столиця країни Відьянагар чи Відьяпур стояла на південному березі Годаварі біля її гирла. Загалом весь цей край називали тоді Раджа-Магендрі. На північ від Калінгадеші лежить Уткалінга або штат Оріса. Столиця південної Оріси звалась Раджа-Магендрі. Нині місце розташування Раджа-Магендрі змінилося. 123. Гопінатх, відколи його призначено збирати податки, також витрачає 200, бай 400 тисяч каган на свій розсуд. Гопінатх Патанайак щось збирає і здає, а щось витрачає на свій розсуд. Я не беру цього до уваги. Цього разу він потрапив у біду через непорозуміння з царевичем.
Царевич влаштував це все без мого відома, а сам я вважаю всіх синів Бавананди Рай за родичів. Я дарував Гопінату Пананайку всі його борги з огляду на наші близькі стосунки. Ші Чайтанья Магапрабу цього не знає. Все це я зробив тому, що з родиною Бавананди Рая мене пов'язують дуже тісні взаємини. Отак Кашіміша розповів Ші Чайтанья Магапрабу, що було на думці в царя. Господь дуже втішився. Тут саме прийшов Бавананди Рай. Бавананда Рай разом з 5 синами впав до лотосових стіп Ші Чайтанья Магапрабу, а Господь підняв його і обійняв. Рамананда Рай, всі його брати і батько привіталися із Ші Чайтанья Магапрабу, а тоді Бавананда Рай сказав: «Вся моя родина – твої вічні слуги. Ти врятував нас від великої небезпеки і цим купив нас за щедру ціну. Як колись ти врятував від смертельної небезпеки 5 пандавів, так само і зараз ти показав любов до своїх відданих». Гопінат Патанаек, покривши собі голову шовковою накидкою, впав до лотосових стіп Ші Чайтанья Магапрабу і докладно розповів йому, як цар дарував йому свою ласку. «Цар дарував мені несплачений борг, – розповів Гопінат Патанаека, – знову призначив мене на ту саму посаду, вшанувавши цією шовковою накидкою, і подвоїв мені платню. Мене вивели на чангу для страти, але замість покарати вшанували шовковою накидкою. Це все твоя милість. На чанзі я почав постійно думати про твої лотосові стопи, і сила згадки про тебе принесла ці всі плоди. Зачудовані тим, що зі мною відбулося, люди славлять велич твоєї ласки. Однак, мій Господи, це не головний наслідок думок про твої лотосові стопи. Матеріальне багатство дуже зрадливе, тому це лише відблиск твоєї милості». Пояснення. Просто медитуючи на лотосові стопи Ші Чайтанья Магапрабу, можна досягнути в житті найвищої досконалості. Переважно людей цікавлять 4 принципи релігійної діяльності – побожність, матеріальне процвітання, чуттєва насолода і звільнення. Проте, як зазначає Шрімад Бхагаватам, Дхарма Проджіта Кайта Ваотра, успіх у цих 4 матеріальних і духовних сферах не становить істинного плоду відданого служіння. Істинний плід відданого служіння – це пробудження і розвиток своєї любові до Крішни, що не слабше ні за яких обставин. З милості Ші Чайтанья Магапрабу Гопінат Патанаек збагнув, що його матеріальний успіх не становить найвищого плоду медитації на лотосові стопи Господа. Істинний плід приходить тоді, коли людина байдужіє до матеріальних статків. Про таку відреченість Гопінат Патанаека молить Господа. 138. Справжня твоя милість була дарована Рамананді Раю та Вананатці Раю, бо їм ти дарував відреченість від усіх матеріальних статків. Гадаю, що такої милості я не отримав. Будь ласка, даруй мені свою чисту милість, щоб я теж розвинув відреченість і збайдужів до матеріальної насолоди. Ші Чайтанья Магапрабу сказав: якщо ви всі зречетеся світу і збайдужієте до грошових справ, хто піклуватиметься про вашу велику рідню? Чи ви маєте справу з матеріальною діяльністю, чи усього зрікаєтесь? Ви, 5 братів, мої вічні слуги, життя за життям. Пояснення. Шріла Бхактисіддханта Сарасваті Такур зазначає, що кожен повинен пам'ятати своє вічне становище Крішниного слуги. Незалежно від того, чи людина має справу з матеріальними справами і рахує гроші, чи живе зречеником, вона повинна завжди думати про себе як про вічного слугу Бога, бо це справжнє становище живої істоти. Що сан-саньяси, що лічба грошей – обидві речі являють собою щось зовнішнє. За будь-яких обставин треба завжди думати про те, як задовольнити Крішну. Тоді, навіть залагоджуючи великі матеріальні справи, людина не буде прив'язуватись до них. Щойно людина забуває, що вона вічний слуга Крішни, її обплутують матеріальні прив'язаності. Однак людина, яка завжди пам'ятає, що Крішна – це найвищий повелитель, а сама вона – вічний слуга Крішни, за будь-яких умов лишається звільненою. Пута матеріальної діяльності її не зв'язуватимуть. 142. Однак ось мій тобі наказ. Ніколи не витрачай коштів, які належать цареві. Пояснення. Коли людина забуває своє становище вічного слуги Крішни, вона робить багато гріхів. Але той, хто шанує це своє становище, ніколи не грішить проти моралі, релігії та етики. Нині в усьому світі, передусім в Індії, люди забули про свої стосунки з Верховним Богом Особою та його вічними слугами. Тому принципи моралі, релігії та етики майже пішли в небуття. Такий стан справ украй несприятливий для людства.
Отож, всі повинні старанно розвивати свідомість Крішни і дотримуватись принципів, які дав Шрі Чайтанья Махапрабху. 143. Спочатку сплачуй податок цареві, а тоді решту можеш витрачати на релігійну та кармічну діяльність. Жодної копійки не витрачай на гріховну діяльність, яка занапастить тебе в цьому житті і в наступному. Отак, напутивши їх, Шрі Чайтанья Махапрабху з ними попрощався. Після того в родині Бхавананди Рая тільки й мови було, що про милість Шрі Чайтанья Махапрабху. Його милість була очевидна і незаперечна, хоча зовні все виглядало навпаки. Пояснення. Результат, що його дає розвиток духовного знання – це не поліпшення матеріальних умов. Втім, Шрі Чайтанья Махапрабху порадив Гопінату Патанаяку, як використовувати матеріальне багатство, не обтяжуючи себе відповідальністю за гріхи. З поради Господа можна подумати, що Господь заохочував Гопіната Патанаяка поліпшувати своє матеріальне становище. Насправді це не так. Це був лише вияв його великої любові до свого відданого. 146. Шрі Чайтанья Махапрабху обійняв їх усіх і попрощався з ними. Віддані встали і пішли, голосно повторюючи святе ім'я Гарі. Побачивши надзвичайну милість, яку Господь дарував родині Бхавананди Рая, всі були вражені. Ніхто не міг зрозуміти вчинків Шрі Чайтанья Махапрабху. Коли всі віддані благали Господа дарувати милість Гопінату Патанаяку, Господь відповів, що нічого не може зробити. Пояснення. Той, хто грішить, позбавляє себе нагоди і розвиватись духовно, і збагачуватись матеріально. Якщо людина насолоджується матеріальним світом, вдовольняючи свої чуття, вона, поза сумнівом, приречена. Розвиток матеріального добробуту не становить прямої милості Верховного Богоособи. Однак він вказує на непряму милість Господа, бо навіть людина, яка надмірно прив'язана до матеріального процвітання, може поступово розвинути відреченість і піднятись до духовного рівня. Тоді вона зможе виконувати не мотивоване матеріальною вигодою чисте служіння Господові. Коли Шрі Чайтанья сказав «Ама гойте кічунаге» – «Я не маю справи до того», він давав зразковий приклад поведінки особи на зреченому ступені життя. Якщо сан'ясі стає на бік вішаї, зануреною в матеріалістичну діяльність людини, то його засуджуватимуть. Особа на зреченому ступені життя не повинна виявляти жодного інтересу до матеріальної діяльності. Але якщо вона таки робить це з прихильності до якоїсь певної людини, це слід вважати за її особливу ласку. 149. Я просто розповів про покарання Гопіната Патанаяка і безсторонність Шрі Чайтанья Махапрабху. Але глибоке значення поведінки Господа дуже важко зрозуміти. Шрі Чайтанья Махапрабху дарував Гопінату Патанаяку так багато, хоча й не просив прямо ні Кашімішу, ані царя. Наміри Шрі Чайтанья Махапрабху такі глибокі, що збагнути їх може тільки той, хто має непохитну віру в служіння лотосовим стопам Господа. Розуміє людина це чи ні, якщо вона слухатиме про цей випадок із Гопінатом Патанайком та про безпричинну милість до нього Господа Шрі Чайтанья Махапрабху, вона неодмінно досягне рівня екстатичної любові до Господа і позбудеться всіх небезпек. 153. Шіру парагунада паде джара ажа чайтанья чарітамрита коге Кришна даша. Молячись при лотосових стопах Шрі Рупи та Шрі Рагунати, завжди прагнучи їхньої милості, я, Кришнадас, розповідаю Шрі Чайтанья Чарітамриту, ідучи їхніми стопами. Так закінчується пояснення Бхактіведанти до Шрі Чайтанья Чарітамрити Антяліли 9 глави, що описує, як врятовано Гопіната Патанаяка і як Господь Шрі Чайтанья Махапрабху проявив безпричинну ласку до свого відданого. Нехай Шрі Чайтанья Махапрабху захищає Україну і всіх відданих Гарі Кришна.